буде ноточка до, а тут буде ноточка соль. Все? Готова? Ну давай. І пані Лілія вже другий тиждень дає уроки гри на фортепіано Катрусі. Дівчинка разом із сестричкою та батьками приїхали з Києва. Там навчалася у першому класі музичної школи. Нині опановують гру на інструменті тут, в Ужгороді. Ну, я думаю, ми знайшли спільну мову і досить непогано в нас це виходить. Правда, дівчатка? Дівчатка дуже умнічки, розумнічки. Перший клас і другий клас. Але ну, є свої проблемки, ми займаємось, ми розвиваємось технічно, але вони дуже молодці. Вони стараються. В Ужгородській музичній школі наразі навчання проходить дистанційно. Та всі вчителі радо погодилися займатися з дітками сімей переселенців. Ну, в зв'язку з цією ситуацією в школі десь навчається приблизно вже 20 дітей з тимчасово переміщених. Це переважно Київ, Київська область і з Харкова діти. Вони в школі, ми навчаємо цих дітей на волонтерських засадах, бо з цих 20 тільки двоє дівчат, які виявили бажання все ж таки завершувати навчання саме в нашій школі, бо їм просто нема вже куди повертатися. Нічого, від батьків треба просто прийти в школу, ми поговоримо, вирішимо, підберемо викладача. Ще така для нас дуже цікавий момент, чомусь переважно це діти-піаністи. Ангеліна з Ірпеня. Дівчинка теж недавно переїхала до Ужгорода. Каже, радіє, що має змогу продовжити навчання, адже музика – це її життя. У нелегкий час гра на інструменті, каже, лікує. Допомагає відволіктися в якийсь інший вимір, потрапити і про все забути, насолодитися грою. Пані Катерина з Києва теж привела у школу свого сина Марка. Одразу я почала думати, а як мої діти далі будуть продовжувати з музики? З школи там зрозуміло, там можна дистанційно, а музика, і ми ноти навіть взяли в першу чергу, тому що думали, де піаніно буде, будемо займатися. І я дуже вдячна, що є така можливість займатися, тому що відчувалося навіть, ну, один тиждень вони відпочили, а через тиждень вони почали вже питати: мама, де ми можемо займатися музикою, тому що хотілося якось їм розслабитися, це як втіха якась навіть була. Дуже сумуємо, хочеться додому, але не знаємо. Ну, ми віримо, що одного разу, що цей день настане, ми повернемось. Вчителі кажуть, що радо погодилися давати уроки, адже розуміють, наскільки це зараз потрібно дітям. Як я могла не погодитися? Звичайно, в сьогоднішній обстановці дуже шкода дітей, тому що на них це все дуже діє. В першу чергу на дітей психологічно і емоційно. І музика – це таке творче заняття і за допомогою музики діти можуть виразити свої почуття, свої емоції, свої хвилювання. І це зараз дуже важливо. У школі кажуть, радо розглянуть заявки всіх охочих продовжити навчання грі на музичних інструментах тут, в Ужгороді. Переконані, що разом, об'єднавши зусилля, українці зможуть долати агресора.